онук каже: бабушка, це не за домом, це, каже, отут впереді. І каже: такий здоровий огнений шар я побачив. А що ти робив, Артем? Каже: а я накрився ковдрою, щоб не летіли осколки. Заграву від ракетного удару родина пані Валентини спостерігала з вікон власного будинку. Жінка розповідає, метрах у 100 пролунав потужний вибух. Потім за кілька секунд полетіли вікна. 4 вікна, в общем итоге, тріщини по дому, тріщина на гаражу, повело ворота на гаражу. Стіна така штукатурна на літній кухні, вона так начебто так злизана. Російська ракета влучила у приватний сектор. Від отриманих осколкових поранень загинув сусід пана Сергія. Хлопцю 33 роки, да. Ну, до батьків він приїхав, він помер. Він тут не, ну, як він живе окремо, приїхав провідати батьків, і оце таке трапилося. Ще один місцевий житель отримав легкі поранення. Навколо епіцентру вибуху житлові будинки перетворилися на руїни. Сильний вибух, сильна хвиля вибухова. Секунда, повилітали всі вікна, внутрікомнатні двері, дах зірвало. Юрій порається у дворі сусідів, прийшов допомагати розібрати наслідки та поремонтувати вікна. Пан Юрій показує, що наробила Росія. Після ракетного удару житого будинку небезпечно. Вибуховою хвилою зірвало дах, частково впала стеля, а по стінам пішли тріщини. Тут уже ще вікна забили фанерою, повністю все вилетіло. Через ракетну атаку зруйновано більше 60 приватних будинків. Вже третю добу місцеві намагаються ліквідувати наслідки. На допомогу постраждалим з'їхалося багато криворіжців. До роботи стали і пані Валентина. Жінка вже поважного віку, але на втому не скаржиться. Ми не можемо статися в стороні. Ну як це так? Ну ми вбираємо, розбираємо всі завали, все розбираємо. На вулиці організували штаб, де приймають заявки від постраждалих. Будівельні матеріали, скло, шифер, листи ОСБ та плівку привезла міська влада. Криша і окна повибивали. Ще хорошо, могло би хоч стеклопакети залишилися себе. На місці також працюють психологи і волонтери. Благодійники також пообіцяли допомогти. Вже укладають списки, що найбільше потрібно. Кажуть, попередньо відновлення житлового сектору коштуватиме більше 150 тисяч гривень. Ми будемо надавати кеш-гранти стабілізаційної грошової допомоги на домогосподарство. Також в нас тут ми будемо надавати гранти на опалювальні матеріали для людей, в яких є пічки. Перебиті комунікації вже вдалося відновити. Газо- та водопостачання теж повернули до будинків криворіжців. Енергетики завершують відновлення обірваних ліній електропередач. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Роман Вишинов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.